Поліція затримала військового Збройних сил України. Виявилося, що раніше він воював на стороні так званої ДНР. У 2014-му чоловік приєднався до бойовиків і почав служити у місті Часів-Яр, де боровся із патріотично налаштованими українцями. Однак згодом, після звільнення кількох українських міст від проросійських бойовиків, вирішив покинути банду формування та повернутися на Херсонщину. Чоловік хотів уникнути покарання та вирішив піти на контрактну службу в українській військовій частині. Правоохоронцям вдалося його викрити, також по цій справі відкрите кримінальне провадження. В ході патрулювання я з іншими озброєними членами угрупування дотримував громадян та доставляв їх у штаб ДНР, який знаходиться у цеху номер 4 міста Часів-Яр, для проведення фільтрації заходів. Після того, як управління українська армія розпочала звільнення міст Донецької області, я залишив ряди ДНР.